На перехресті вулиць Харківської та Героїв Сумщини не розминулися «Шкода» та «Фольксваген Транспортер». У легковика повністю пошкоджений бампер. Мікроавтобус залишився без передньої фари. За попередньою інформацією, водій легковика не надав переваги «Фольксвагену», який їхав по головній дорозі. На місці аварії були присутні патрульні, але водії вирішили оформити ДТП за Європротоколом.